Друзі, ми продовжимо ефіра «Файного ранку». Дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. Раніше анонсував я про цікаву тему, завжди актуально, про те, що робити, щоб не погіршувався зір. І про це ми поговоримо із лікарем-офтальмологом Уляною Швед, яка зараз в нашому прямому ефірі «Файний ранок». Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Радий вас бачити. От, ну, направду, завжди, завжди актуальна, завжди тема, от, про яку хочете говорити, про яку потрібно пам'ятати, от, і робити з цієї теми якісь висновки для себе. Про що насамперед ви б хотіли наголосити нашим телеглядачам саме от восени? От на що звертати слід увагу, щоб їх не спіткала проблема з очима? Перш за все, значна частина людей, ті, які не мають проблем з очима, вони повинні звертати увагу на профілактику очних хвороб загалом. І вже менша частина людей, які вже є нашими пацієнтами, тобто пацієнтами офтальмологів, і мають вже, на жаль, ті чи інші очні захворювання, вони повинні звертати увагу на профілактику саме ускладнень цих захворювань. А щодо сезонності, ми бачимо по наших пацієнтах, до нас восени часто звертаються люди, в яких є ті чи інші певні хронічні, в'яло протікаючі запальні очні захворювання. Адже саме восени і навесні йде загострення цих очних хвороб. А також хочу зауважити, що батькам учнів шкіл, чи то перший клас, чи то 10-11 клас, треба звернути увагу на зір дитини, тому що з початком навчального року збільшується навантаження на очі дітей. І відповідно, на жаль, у багатьох діток через це погіршується зір. А от що ви маєте на увазі під загальною профілактикою? Обов'язково всі люди, чи їх турбують очі, чи не турбують, повинні звертатись до офтальмолога на огляд очного лікаря щороку, раз на рік. Якщо ж пацієнта щось турбує, то, звичайно, це треба робити частіше і негайно. Зокрема, знову ж таки, крім того, що приходити самому раз на рік, кожен, в кого є діти, повинен брати з собою за руку дитину і раз на рік обов'язково також показати свою дитину офтальмологу. Адже вчасне виявлення якогось захворювання, ми бачимо, що перше, допомагає швидше його вилікувати повністю, або ж зберегти зір на тому рівні, який є, якщо таке захворювання не лікується, і, звичайно, запобігти багатьом ускладненням. Або ж приводити дитинку, звичайно, для того, щоб переконатися, що в дитини і у вас все добре з очима. Угу. А що порекомендуєте батькам маленьких дітей і першокласників? На цьому так детальніше зупинюся. На жаль, ми зараз бачимо, що дуже багато маленьких дітей мають проблеми з зором. Набагато більше, ніж було раніше. І мушу зауважити, що профілактика захворювань зору, захворювань очей у дітей, шановні батьки, починається ще з того часу, коли дитинка знаходиться в животику у мами. Тому що шкідливі звички, такі як паління матері чи то батька поруч з матір'ю постійно, зловживання алкоголем, вплив певних хімічних факторів або ж певних медикаментів на організм матері може приводити до порушення розвитку самих очей, навіть внутрішньоутробно. Коли дитинка народжується, оглядають дитину на предмет очних хвороб. Перше, в пологовому, ще зразу після народження, потім після того в місяць, потім в півроку і в рік. А надалі вже батьки щороку повинні приводити діток до офтальмолога, тому що зараз сучасні дітки, вони мають багато хто з дітей мають планшети, комп'ютери, вільний доступ цілодобово до телевізора з різноманітними мультфільмами. І це, на жаль, зараз не контрольовано дуже у зв'язку з браком часу у батьків вільного. Батьки не можуть приділити час дитині, щоб погратися, почитати якусь книжечку. На тобі, дитинко, телефон, бавця, а я зроблю свої справи. І ми зараз бачимо, що дітки, які приходять до нас на огляд, мають порушення зору навіть в 5, 4 і навіть в 3 рочки, чого раніше бувало набагато рідше. Також такі захворювання, які часто в дитячому віці зустрічаються до школи ще, такі як косина, косоокість або амбліопія, вони повинні вирішуватись, тобто лікуватися ще до того, як дитина піде в школу.
Часто буває, що дитину приводять батьки прямо перед школою, за тиждень до школи. Кажуть, от в нас там косина з 3 років, нам сказали, що це перейде. Дитина переросте, робіть щось, от не переросла. Звичайно, на жаль, такі випадки бувають і нерідко. І що від батьків потрібно? Приводити дитину до офтальмолога зразу, як тільки помічаєте, що щось не так. Косина в нормі в дитини може бути тільки до півроку. Надалі, особливо після року, якщо бачите, що якесь очко відхиляється в один чи інший бік, обов'язково зразу приводити до офтальмолога. Тоді до шкільного віку такі питання, як осинамбліопія, вирішуються набагато легше, набагато швидше і краще відновлюється зір. Якщо дитина вже йде в школу з косиною, тоді вже лікарю набагато важче боротися з цим захворюванням. Чим раніше виявити, тим краще і легше відновлюється зір. Окрім того, пораджу дозовано дозволяти дитині користуватись планшетами або телефонами. Перш за все, працює дитинка, ну, як можна сказати, працює, дивиться мультик, наприклад, 10 хвилин на планшеті. Мама чи там батько кличе, винеси, будь ласка, сміття. А не, ой, відклади планшет, візьми телефон. Це ж не зміна очної роботи, а потрібно поміняти щось так. Чи йди пограйся там в кімнаті з братиком старшим чи сестричкою. А ж також обов'язково потрібно звертати увагу на те, чи в дитини не виникають такі симптоми, як мороження. Коли дитина розглядає вдалі якийсь предмет, вона починає мружитись, наприклад, або пише чи читає щось, дуже близько нахиляючись, або може навіть сказати, чому в тебе там погана оцінка? А я не бачу з дошки. Дуже рідко буває, що дитина сама поскаржиться, що ой, мамо там, чи тату, чи бабусю, дідусю, мені не видно на дошку, чи там в школі я не можу переписати приклад. Це практично ніколи не буває. Це вже буває, якщо зір дуже низький, перше. А друге, якщо втрата зору йде раптово протягом дня, максимум 2 днів, дитина каже, ой, щось я бачила на це око, а сьогодні мені темнився туман, мамо, щось не так. А маленька дитина, вона ніколи не поскаржиться на те, що я щось не бачу. Вона буде брати іграшку, не попадати на іграшку рукою. Вона буде не впізнавати родичів, які навіть в одній кімнаті можуть бути тільки по голосу. Тому, знову ж таки, наголошую, дітей перевіряти так само раз на рік. Це дуже головне. От також цікаво от, дізнатися стосовно молоді, так? Стосовно от, працездатного населення, людей середнього та старшого віку. Так? От, якими будуть ваші поради щодо них? До нас часто звертаються пацієнти, наприклад, молодь, яка працює за комп'ютерами постійно. Це найбільша скарга у осіб, які працюють постійно з комп'ютерами або планшетами, в яких робота з цим пов'язана. Вони приходять і кажуть, ой, щось в мене там, чи печіння, чи почервоніння, чи зниження зору. От такі скарги. Звичайно, людям, які працюють постійно з комп'ютерами, а зараз таких переважна більшість, я пораджу запам'ятати таке елементарне правило. Я говорю його багатьом дуже пацієнтам, чи людям, які просто прийшли на огляд, на профілактику. 20-20-20. Його дуже легко запам'ятати. Кожних 20 хвилин потрібно робити перерву на мінімум 20 секунд, переводити очі на відстань мінімум 20 футів. Це європейське правило, 20 футів – це чуть більше 6 метрів по-нашому. Тобто не перевести погляд з комп'ютера на найближчу стіну, яка метр від вас. Це нічого не дасть абсолютно. Можна і до вікна підійти, так? Так, навіть можна не підійти, просто перевести погляд за вікно. Тому що підняти працівника, який цілий день за комп'ютером, щоб він встав, підійшов до вікна, це ну, дуже важко зробити. Хіба, щоб люди наводили собі або будильник, нагадування на телефоні. А, 20 хвилин пройшло, я переводжу погляд вдаль. Це мінімум 6 метрів має бути. Тоді очний м'яз розслаблюється, і тоді око хоча б трошечки, але відпочиває тих 20 секунд. Звичайно, якщо перерва буде більшою,
ніж 20 секунд. Це чудово для очей. Але сучасне навантаження на роботах в людей настільки велике, що і тих 20 секунд для них це надто багато. Тому хоч би так. Вже очі будуть відпочивати, вже скарги будуть зменшені, симптоми будуть менше проявлятися. Також буває, що до нас приходять часто пацієнти, які працюють з паперами чи з комп'ютерами вже після 30 років. Хто після 30, хто в 35, хто в 45, на підбір окулярів для читання або для роботи зблизька. Такі пацієнти, вони, звичайно, за потреби призначаються певні види лікування, чи краплі, чи фізпроцедури. А якщо не вдається відстрочити момент одягання окулярів, тоді таким пацієнтам виписуються окуляри для роботи зблизька. Але дуже часто, на жаль, бувають випадки, коли я чую, от в мене сусід сказав, що йому підібрали нові окуляри, а старі йому не потрібні, він дав мені. То нащо я буду купувати, якщо я вдягнув, а мені добре? Так, добре видно, але я чомусь читаю, а мені через півгодини очі сльозяться. Я чомусь читаю, а мені через півгодини голова починає боліти. Але ж мені в них добре видно, доктор, а я вже рік користуюся. От таким чином люди так само нищать собі зір. Або таким методом економії, так, так. Направду, от собі ще більше знижують зір. Потрібно звертатися до фахівця, до офтальмолога, щоб індивідуально підібрав їм окуляри. Так, обов'язково. Підбір окулярів повинен здійснюватись тільки професіоналом в очному кабінеті, тобто офтальмологом. Це однозначно. Може бути таке, що пацієнта і не болять очі, коли він читає. Комфортно все, але окуляри підібрані не в офтальмолога, знову ж таки, з плеча дружнього десь взяті чи в спадок перейшли. Але якщо пацієнт прикриє одне око бачить краще, а друге гірше. Є різниця в цьому. Це, знову ж таки, неадекватні окуляри для певної людини. Знову ж таки, треба підібрати такі, як мають бути, тому що неправильні окуляри не тягнуть за собою ряд тих чи інших очних захворювань. От ми говоримо про окуляри. Трішки вже не сезон, але ще буде мати тиждень погоди. Синоптики так прогнозують, тепленька погода, сонця буде вдосталь. От, а стосовно тих людей, які купляють окуляри на базарі? От, що можете сказати? Можна якісні підібрати окуляри там, чи взагалі не рекомендується саме так там їх купляти? Ви знаєте, будь-які окуляри, то є для очей як засіб лікування, засіб захисту або ж засіб профілактики. Одна справа – вибрати собі там блузку чи в якийсь елемент так. одягу, ви поносили, викинули, але ой, вам щось незручно, ви відчули, вам дискомфорту в подальшому це не створило. Але якщо окуляри вже не робили біди з очима, вже назад це не, ну, важко виправити дуже, а іноді навіть неможливо. Я не скажу, що на базарі там геть погані окуляри чи що, але моя порада, місце для підбору окулярів – це має бути очний кабінет офтальмолога. Місце для вибору окулярів – це повинна бути оптика. Є різні оптики. Ну, наприклад, про наші оптики скажу, що в нас тільки ліцензовані скельця. Не може бути. Іноді буває, що пацієнт приходить з окулярами, ми перевіряємо окуляри. Я вже не розпитую, де він там, чи вона підібрала ці окуляри. А от буває, що центрування скелець, допустимо, мають от окуляри вдягнуті, і центрування плюс 2, там, плюс 2,5, мають бути чітко, чуть вище центру окулярного скла цього. А буває, що одне скельце нижче, друге вище. Уявляєте собі? А як же бути з тими людьми, в яких дійсно одне око має таку величину окулярного скельця, а друге око має іншу величину. На базарі таких окулярів немає. На базарі окуляри, як правило, йдуть всі з одними величинами. Ті плюс 2, ті плюс 3, там, плюс 2,25, плюс одиничка. Є пацієнти, яким і такі потрібно підібрати, але це вже вибір пацієнта, звичайно. І стосовно також сонцезахисних, тобто навіть от, якщо є проблема і до того вже з очима, то взагалі не рекомендується. Чи це сонцезахисні, чи це от проблема з зором і купляти для покращення, тобто щоб ти добре бачив, зміг читати там книжки, то не рекомендується здебільшого, рекомендується купляти от десь в магазинах, які надають гарантію і які є ліцензійні, так?
в магазинах, які мають ліцензію на продаж тих чи інших окулярів, ті магазини не мають права продавати окуляри, зроблені десь там, не знаю де, скопійовані з якихось чи брендів, чи що. Можуть бути і якісні, недорогі окуляри в оптиках. Оптика не означає супердорогі брендові окуляри. Хоча це на вибір пацієнта. Можна вибрати недорогі, але вони мають бути якісні. Тобто, купувати окуляри, навіть сонцезахисні, я рекомендую тільки в оптиці, звичайно. Продовжуємо говорити про те, як запобігти погіршенню зору. І от на завершення таке питання, як бути пацієнтам, в яких от вже є якісь очні хвороби, от як їм запобігти подальшому зниженню зору? Дивіться, шановні пацієнти, шановні глядачі, хто, на щастя, не має якихось проблем з очима. Ті люди, які, якщо у вас є родичі, старші, як правило, люди, яких треба за руку привести, як дітей, до офтальмолога. Пацієнти, які мають очні захворювання, вони повинні обов'язково дотримуватись рекомендацій лікаря не тільки по лікуванню, а й по відвідуванню лікаря. Чому? Наприклад, в людини почервоніло око. Ой, там друга чи колегу по роботі питає, в тебе там 2 тижні тому було червоне око, що ти крапала? Ось то і то. Я покрапую, а щось я місяць крапаю, мені не допомагає. А насправді причиною банального, наприклад, на перший погляд почервоніння ока можуть бути багато варіантів чого. Може бути 1001 причина. Для кожного буде інший підхід, інше лікування. Якщо лікар призначив крапати краплі 10 днів, то їх треба крапати 10 днів, а не 7, не 5, не 3. А чому треба? Ой, через 2 дні в мене вже все добре, мене нічого не турбує, а навіщо їх крапати? Таким чином ми переводимо захворювання в хронічну форму. І тоді людина, яка повністю не вилікувала певне очне захворювання, має проблеми вже роки з очима, мучиться і так далі, тому подібне. Крім того, лікар призначає, коли приходити пацієнту з тим чи іншим захворюванням. Наприклад, пацієнта якесь хронічне захворювання, таке як чи дегенеративне захворювання сітківки, чи глаукома, наприклад. Лікар каже, вам потрібно лікуватися, курс лікування проходить раз в півроку. Пацієнт добре, зникає на 2 роки. Приходить, а зір вже дуже низький. Лікарю поможіть. Вернути зір при таких захворюваннях надзвичайно важко. Не тільки при таких, при дуже багатьох надзвичайно важко. Тому краще лікар сказав, прийдіть через місяць. Прийдіть на контроль через місяць. Лікар же чомусь призначає. Тому надзвичайно важливо дотримуватися рекомендацій. Якщо лікар сказав, вам не можна, наприклад, сауну чи баню, ну, тримайтесь тих кілька місяців, вже не ходіть, це ж для вашого здоров'я. Так само є пацієнти, які мають захворювання загальні, які можуть впливати на очі і на стан очей. Наприклад, дуже поширеним є цукровий діабет, який впливає на стан очей. Пацієнт може мати 100% зір, може добре себе почувати, знаходитись на цукрознижуючій терапії, але він приходить, наприклад, до офтальмолога, очний лікар дивиться всередину ока, при 100% зорі вже можуть бути якісь крововиливи на сітківці, якісь зміни судин. Саме найгірше – це новоутворені судини. Це перший дзвіночок, щоб офтальмолог написав заключення для ендокринолога. Це, як приклад, змінити швидко термінове лікування в якийсь інший препарат підібрати, чи перевести пацієнта на інсулін. Чому? Тому що лікар-офтальмолог єдиний, який бачить судини ось так наяву всередині ока. Жоден інший лікар цього не побачить, це тільки на сканері комп'ютерному або хірург під час операції. Офтальмолог, описуючи очне дно, описує зразу лікарю, який веде загальне захворювання пацієнта, стан всього організму. Тобто, що на очному дні, то все, те в всьому організмі. І ми знаємо, якщо пацієнт з 100% зором, наприклад, з діабетом, не звернеться за допомогою до лікаря на профілактичний огляд, а якщо звернувся, і в нього вже є крововиливи, але нічого не змінили в загальному лікуванні. На жаль, ми таких пацієнтів дуже багато бачимо. Ми бачимо, що потім знижується зір безповоротно, а крім зору і якість життя, звичайно. Тому таким чином офтальмолог може зберегти не тільки зір, а взагалі і тривалість життя подовжити пацієнту.
Дякую. Уляна Шват у прямому ефірі «Файн ранок», лікар-офтальмолог. Давайте будемо прислухатися до лікарів-офтальмологів і будемо оцінувати своє здоров'я. Дякую, що завітали нас в студію. Так, поговорили про дуже важливу тему, що робити, щоб не погіршувався зір, і загалом поговорили про профілактику.